Є знижки представляють вересневі знижки на Humor Spray. 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Росіяни зняли на відео страту українського військового. Прицільним пострілом вони забрали життя у захисника, що, очевидно, опинився у них в полоні. А потім виправдали свої дії необхідністю захищати населення від нацистів. Які механізми впливу здатні зупинити окупантів? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Російські окупаційні війська неодноразово шокували світ своїми звірствами та цинічною жорстокістю, як до цивільних осіб, так і до військових. Вони не бояться ані людського осуду, ані покарання за свої вчинки. Це ще раз доводить відео страти українського військового російськими терористами, що з'явилося у мережі. Не будеш говорити останнє слово? Молитви перед смертю. Після цих слів лунає вбивчий постріл у бік українського оборонця. Втім, навіть цього вбивцям було мало. І вони ще декілька разів стріляють, після чого росіяни беруть один в одного імпровізоване інтерв'ю. Скажу щось. Скажу. Не треба було приходити на цю землю. Це наша земля. Вбивця українського захисника виправдав свої дії необхідністю звільнити людей від нацизму. Ці мирні жителі попросили у Росії допомоги. Ми прийшли освобождати цю землю від ворогів нацизму. І так буде до самого кінця. Оперативно встановити місце та час страти українського оборонця поки неможливо. Тим часом на цинічний злочин росіян відреагував Дмитро Лубінець. Кожен такий розстріл потребує належного розслідування. Міжнародна спільнота не має мовчати на системні злочини окупантів. Саме тому за всіма факторами ймовірних вбивств українських військовополонених повідомляю та направляю листи до МКЧХ та ООН. Омбудсмен наголосив, що умисне вбивство військовополонених є грубим порушенням Женевських конвенцій та кваліфікується як тяжкий міжнародний злочин. РФ навмисно розстрілює українських військовополонених і поширює таке відео в інформаційний простір. Таким чином окупанти хочуть залякати українців. Але насправді вони лише показують своє істинне обличчя – обличчя терориста та вбивці. Лубінець також зазначив, що вся інформація потребує перевірки, тож відео з розстрілом також будуть аналізувати. Раніше російські військові скоїли черговий воєнний злочин. Окупанти знову цинічно розстріляли українських військовополонених. Вбивство двох військових ЗСУ потрапило на відео, зняте поблизу села Роботане Запорізької області. На кадрах, які опублікував Дмитро Лубінець, видно, як російські окупанти випустили кулі по беззбройних українцях. Солдати РФ вчинили черговий воєнний злочин. Жорстоко розстріляли наших військовополонених на Запорізькому напрямку. Підтвердження цього на відео. Близько 10 пострілів у бік беззбройних. За цим фактом уже розпочато кримінальне провадження щодо порушення законів і звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Про це повідомив генпрокурор Андрій Костін. Країна-терорист Росія продовжує демонструвати повну зневагу до закону та базової людської моралі. Ще один доказ цього – відео вбивства російськими військовими двох полонених українських бійців. На записі чітко видно, що захисники України склали зброю та не чинили жодного опору. Щоразу росіяни вигадують все нові й нові методи знущань над військовими ЗСУ. Відтак, у зоні бойових дій росіяни цинічно обезголовили українського захисника. Про це вперше розповів генпрокурор. Ми отримали інформацію, що керівники одного з підрозділів окупаційних військ РФ у Волноваському районі Донеччини віддали наказ не брати в полон українських військовослужбовців. Натомість вбити їх з нелюдською жорстокістю – шляхом обезголовлення. Факт обезголовлення українського захисника зафіксовано на Донеччині. Окупанти показово залишили голову військового прямо на капоті розстріляної автівки, на якій, ймовірно, і рухався захисник. Не залишимо ці злочини безкарними. Закликаю весь цивілізований світ до ізоляції та покарання країни-терориста. Пізніше стало відомо, що особу вбитого військового вдалося встановити. Його ім'я не розголошують з метою безпеки. Також українські служби ідентифікували російських командирів, потенційно відповідальних за обезголовлення українського захисника. Наразі інформація перевіряється. Цей факт є ще одним підтвердженням, що повна зневага до міжнародного права та загальнолюдської моралі. Це державна політика країни-терориста Росії. Кожен світовий лідер, який тисне руку Путіну, повинен усвідомлювати, що тисне руку особі, яка толерує варварські вбивства.
За даними Генерального прокурора України Андрія Костіна, з початку повномасштабного вторгнення відомо про 28 випадків, коли російські військові вбивали бійців ЗСУ, що здалися у полон. Загалом так загинули 62 українські військовослужбовці. Для більшості інцидентів є відео та аудіо підтвердження завдяки перехопленням з безпілотників. Костін стверджував, що такі злочини були скоєні в різних областях України різними підрозділами. Що дає Києву можливість стверджувати, що така політика може бути віднесена до злочинів проти людяності? Ця політика організована Кремлем. Це наказ конкретних командирів. Тим часом Юрій Білоусов ще раніше говорив про те, що починаючи з листопада 2023 року, кількість розстрілів російськими окупантами українських військових, що здаються в полон, зросла. За його словами, всі факти розстрілу українських полонених розглядаються за статтею 438 Кримінального кодексу України, в рамках якої дають додаткову кваліфікацію. Ну, це однозначно таке, знаєте, намагання залякати, да, українців, там, для того, щоб вони, в принципі, не чинили спротив. І це повністю лягає, в принципі, в загальну канву політики Російської Федерації щодо підкорення українського народу. Да, коли вони намагаються через насильство, через страти, через депортацію наших громадян підкорити українців, здатися просто. І такі випадки, які закидуються в паблік, виключно психологічний вплив. До таких методів впливу росіяни, за його словами, вдаються вже давно. Насправді вбивство наших військовополонених почалось фактично в перші дні масштабного крупномасштабного вторгнення. Такі випадки були і на території Чернігівської області, такі випадки були на території Харківської області. Росіяни відверто хизуються своїми звірствами та насильством і вважають, що відео, викладені в мережу, певним чином додають їм власної значимості. Натомість цим користуються українці та дуже часто ідентифікують російських вбивць. Як це сталося із відео, на якому п'ятеро російських військових, ймовірно, на харківському напрямку, знущаються над українськими військовополоненими? Постраждалі йдуть лісом у супроводі наглядачів із зав'язаними очима. При цьому за наказом росіян співають гімн Радянського Союзу. Вставай, страна огромная, вставай на смертний бой. Давай, запивай. Росіяни звертаються до них поросята, а потім б'ють та імітують страту. Ролик обривається на моменті, коли один з військовополонених після удару не може піднятися із землі. Тоді на злочин росіян відреагував і український омбудсмен. Дмитро Лубінець закликав світ не бути осторонь і притягнути Росію до відповідальності. А завдяки розслідувачам Суспільного стало відомо, що відео знімав 32-річний кіпрін Олексій Леонідович, родом із Санкт-Петербурга, на позивний «Барс». Зараз він служить у штурмовій групі «Шторм» 153-го танкового полку та активно ділиться світлинами у військовій формі у соцмережах. Деталей про передачу йому підозри у скоєному поки немає. На яке покарання заслуговують російські окупанти, які знущаються над українськими військовополоненими? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже 200 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!